Життя покликало нас знову в дорогу. Попереду нові зустрічі і незабутні враження. Черговий раз нас гостинно зустрічає аеропорт Кишинів. Дуже зручно, що навпроти входу знаходиться зал зі стійками реєстрації, де люди здають свій багаж. А ось і вже відома нам скульптура «Екіпаж у повному складі». Ліворуч від центрального входу, а також праворуч, є східці на другий поверх до залу очікування. Ну, це якщо ви приїхали заздалегідь і у вас є час. На цьому ж поверсі можна випити кави, чаю, там розташовані кафешки, можна перекусити, поки чекаєш на реєстрацію. Праворуч від центрального входу в кінці залу знаходиться паспортний контроль. Ну, як бачите, все дуже компактно і комфортно. Випадково ми стали свідками виступу танцювального колективу. Виявилося, що таким чином відкривають перший рейс у цьому сезоні за маршрутом Кишинів-Тбілісі. Thank you.
А ще приємно вразило, що усіх пасажирів пригощали грузинським вином, фруктами і хачапурі. Паспортний контроль позаду, зону дюті-фрі ми теж пройшли. Отже, піднімаємося на другий поверх. Ейр-кафе на місці. Меню багатогранне на будь-який смак. Бачите? Все, що забажає ваша душа. Від солодкого до солоного, до салатів, ну, звичайно, кава, чай. І хто боїться літати, звичайно, можна випити 100 грам вина або коньяку. Ліворуч від кафе є дитячий майданчик. Ну, окрему увагу я хочу звернути родин з маленькими дітьми. На території аеропорту є кілька локацій, де є кімнати матері і дитини. І дитячі вбиральні. Ось кімната матері і дитини. Гляньте, тут є усе необхідне. Маленька люлька, диван для відпочинку, стільчик для годування, сповивальні столики, серветки, рідке мило. Подивіться, навіть є мікрохвильова піч, пристрій для підігріва дитячої суміші, питна вода для малюків. Ще присутнє окреме місце, де можна усамітнитися і погодувати дитину груддю. А дитячі вбиральні – це окремий вид мистецтва і турботи про дітей. Подивіться, які яскраві кольори і як зручно все розташовано для маленьких туристів. Прийшов час іти на посадку. Спускаємося до гейтів. До речі, інформація для тих, хто палить. На території аеропорту немає спеціалізованих місць для курців. Але є білий рояль. Настрій піднесений. З командою Air Moldova упевнено рушаємо у подорож.